Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на майданчику «Міні Агровінниця». З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів показати вам новий прихід свіженький солісів 105-х. Ще запаковані в плівки, отак вони приходять, щоб ніде ні царапинки нічого не було. Повністю все покрито плівкою. Цінять техніку виробники, тому її повністю запаковують. Це приїхали солісі 105 без кондиціонера. Рік випуску, а ну подивимося, який вже вказано на них рік випуску, напевно 23-й. Так. 2022 рік, ага, це тобто кінець 22-го року виготовлені, а заїхали в нас тільки в 23-му, лютий місяць. Ну, з Індії, виходить, скільки, 2-4 місяці контейнер курсує до нас. І хочу поділитися ще такою приємною новиною. Приїхали нові солісти 26-ті з реверсом. З реверсом ми ще не завозили, це нова модель. В понеділок зніму відеоогляд, викину вам, щоб подивилися, що собою представляє. Ну, також приїхали ловоли 35-ки з кабіною. Тобто, якщо подивитись на майданчик, то тракторів зараз більш, ніж достатньо. І це ще далеко не все зібране. Ще в пачках. Ловоли 354, 504. Стоявши, вон, бачите, місце вільне. 454 сьогодні поїхав. Донфен 404 G2 приїхав під людину. Людина має приїхати дивитися його. Шефен 244 CL-ка. Оріон. До речі, ще хочу звернути увагу. Оцей Донфен 244 люксовий, на нього акційна ціна. Акційна ціна, бо він у нас трохи ветеран. Він побував в гарячій точці на Бузовій, там де були обстріли. І трошки, бачите, там був прийнятий на капоті. Шефен 240, Донфенг люксовий синього кольору, Джима 244. Трошки побільшало японців, 250-й АФ-ку поставили. І поставили GL25. GL25 після перегілізовки. Шефен 350L, Сіндай 244, Шефен 40-ка. Перемістили з іншої філії, бо наші всі розібрали. Тобто, хто чекав, можете набирати. Джима 244 на вузькій резині, Шефен Цешка, Ловол 35-ка, це Донфенг 244 на вузькій резині, це Оріон 244 РФ реверсний. Ну і рядочок солісів 26-й екстра. 50-й. Заїжджайте до нас на компанію «Міні Агровінниця». Завжди будемо раді бачити, допомогти підібрати трактор відповідно під ваші потреби. Знаходимося ми в Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас.